привіт! Сьогодні ми грали з Пашою в Skyrim і не просто грали, ми завершили одну кампанію, тому буде зараз відео про гру, про правила і про детально, що ми маємо взагалі в коробках. А це ось основна коробка, ось така коробочка, ось така коробочка, де дуже багато мініатюрок, але ми це взагалі якось не використовували. Далі вступає Паша і розповідає Паша. Всім привіт! Крім цього, в Skyrim ще є одне доповнення. Щось там типу з попелу про дракона. От, в мене його немає. Що гра собою являє? Це, по суті, така стандартна пригода по типу рунбаунда або чогось подібного. Що ще можна порівняти? Стародавній жах, зона і тому подібні ігри. Відьмак. В грі є 3 фази. Дуже стандартні. Це типу міф, відповідь від гри, якийсь негатив для нас за допомогою таких от івентів. І ще, окрім якогось прям негативу, вони додають нам різні додаткові загальні місії, світові квести, які або ми виконуємо, отримуємо щось хороше, не виконуємо, отримуємо погане. Ось він показує, ось так вони виглядають, і тут є позначки зліва, справа, як завжди. Пройшов, не пройшов, і оце вони, Паша розповідає негативні, вони кладуться ось сюди. Це типу загальні квести, вони не обов'язкові. Це одна фаза відповідь від гри, потім йде фаза дій від нас, в яку ми ходимо, щось робимо, і йде фаза контакту. Після того, як ми походили, ми контактуємо з саме локацією, де зупинилися. Якщо це якісь локації ліс, печера, щось дике, то у нас є ось така спеціальна картка на відповідний сценарій кампанії. Ми бачимо, з ким ми будемо битися в цих локаціях. А якщо ми зупиняємося в місті, у нас є ось тут на мапі спеціальні всі позначки, що ми можемо робити в місті. Це здебільшого покупка речей з певної колоди. По суті, це такі фази, які ми проходимо. Фаза відповіді від гри, пересування і контакт. Ось так вся гра й проходить. Ціль гри – це проходження якогось нашого особистого квесту, або квестів, можна сказати. На початку кожного сценарія нам видається квест, на якому написано, де ми з'являємося, куди нам треба прийти, що нам треба зробити. Приходимо, щось робимо, успіх, отримуємо додаткові собі різні плюшки, ресурси. Провал, ми все ще не всираємо гру, але отримуємо менше або нічого не отримуємо. Потім у нас ідуть опції, рухаємося далі по сценарію, по цих опціях беремо нові картки, і десь за один сценарій ми маємо штуки 3-4 особистих квести виконати і доходимо до фінального загального квесту на нас обох, тому що гра ця кооперативна. От Паша тільки що розповів, це по логіки іде як компанія, от в базі, там одна компанія в базі? В базі 2, наче. Ну от, і в компанії, кожна компанія складається з 3 частин сценарію. Тобто ми буквально тільки що завершили одну повноцінну кампанію про війну, ти казав? Це про те, як ми, члени Ордену Клинків, втекли з іншого місця за межами Скайріму в Скайрім, щоб шукати тут мир, собі спокійно жити, але нас переслідують, як сказати, різні погані люди, різні всякі злодії з нашого минулого життя, які намагаються знайти цей Орден Клинків і знищити всіх його членів. Ну, це от Паша тільки що вам розповів, і це ми буквально пройшли тільки першу кампанію. У нас хороша кінцівка, ми мирно жили в Скайрімі. Ну, я вам скажу, якщо попередні партії, тобто це третя, рахуйте. Я в попередніх 2 гарно грала, і Паша там одні матюки я дуже використовував, тому що тебе там не випадали позначки. Взагалі не випадало. Той момент, як в мене, наприклад, в самій останній зараз мій лічний квестик, я просто тупо Допінгангер виліз, мене скопіював, я його взагалі не відбила ні першою карткою, ні другою, а по ітогу 3-ю карткою все одно появилася де потрібно. Ну, коротше, тупо у матові були китки на кубах. І позитив, і негатив, можна сказати, тому що ти просрала, по суті, 2 перевірки на Доппельгангера. Ти не отримала купу досвіду і ресурсів, які що можна там було були, отримати. Але в той же самий час ти не програла, не злилася, не втратила купу всього. Ти просто пішла далі по сюжету. І в цілому, якщо ти до цього добре вкачалася, це тобі в мінус навіть не пішло. Ось у нас так виглядає планшетик. У нас взагалі у кожного буде
ось так от стояти. Ось отут. На початку все, гри. да, на початку. Але згодом, коли ти прокачуєшся, куди ж ми витрачаємо свій досвід, ось от так виглядає досвід, ми витрачаємо його сюди, щоб купити якийсь значок. Ну, не значок, а чарівне слово, наприклад, Ну, one це hand. ключове слово, яке Да, додає ключове. там, наприклад, якщо одноручне, це означає, додає 1 кубик до одноручної зброї. Ну, от я І- тільки 4 зробила за цю компанію, Паша зробив більше 5, ну, тому що Ясно. я всосала останні перевірки, мене дуже погано пішли, і тому я загубила ті всі, скільки в мене було досвіду, я би вкачала, я думаю. І оце я грала за таку чіку, а Там. є зворотня сторона, де може бути чоловіча, не Так, знаю, ми пол. ми це на початку гри обираємо, по суті, собі А це вперше. певну расу. Кожна раса має свою якусь здібність. Можна сказати, що асиметричне все не схоже на інших. Там, наприклад, в Кароліни персонаж він крадій. Да, я Ловкач, там прям крадій. реально я вкачала і в кожне Спритний. місце, що заходила, в кожний ліс з людьми, як пересікалася, я усіх крала по 2 гривні. А в мене навпаки орк, і в нього така здібність дуже крута, ні в кого іншого такої немає. Да. Я витрачаю одне своє життя, втрачаю під час бою, щоб перевірка на атаку моя була успішна. Тобто замість того, щоб там. кидати куби і дивитися, що мені випаде, я просто втрачаю одне життя і все, успіх. Мені ще сподобалося, я не пам'ятаю таке, чи було взагалі в інших пісочках. Наприклад, коли ти зустрічаєшся з якимсь монстром, вам на початку потрібно пройти снік, типу ти уклонився Є чи таке. ні? Де було десь таке? Де Десь таке? було. Ну, От я не можу згадати. наприклад, якщо ми беремо жах Аркхема або стародавній жах, там є перевірка на те, злякаєшся ти монстри чи ні. Ну, в Щось Рунбаунді дуже там схоже на хіба це. що, оскільки у вас золотою стороною випало, щоб ти перший, типу, почав. Ну прикольно, да. Оце прикольно, що тут треба завжди проходити. Чи Да, ти і тому підкрадешся, я чи собі ні. вкачала снік, у мене його 6 чи там 8, навіть я вже не Взагалі на пам'ятаю. снік перевірки вони Багато доволі всього. легкі, я сильно не вкачував. І проходив. скажу так, от якщо ми кажемо за повноцінну, ну, от, 3 сценарії, як в одній компанії, перші 2 сценарії, воно йде класно, тому що у вас майже немає речей, у вас немає покращень, ти там Ну, сидиш. найцікавіше це розкачка. З одним, коли ти з починаєш одним, з отак нуля. сидиш, і тебе більше нічого немає. Потім, звичайно, ви заходите в міста, ви намагаєтесь купити щось там, покращити і так далі. Але, от, наприклад, в мене вже в кінці дуже багато всього було, і я не знаю, чи воно навіть мені було прикольно, бо я така вже, ну я ж точно пройду, в мене ось отак була зброя, і в мене вона замість 4 вже 5 давала, що пройде, ну, ми дуже сили і вкачені ще щось. були. Ну, коротше, прям дуже сильно всього багато виходило, що я трішечки така вже підустала це все Хоча підсчитувати. в останньому бою проти Моїви у нас вже життя закінчилося. Да. Ми могли програти. Це у того, грі що є- там було 4 підряд карток треба було У виконати. грі є дуже прикольна фішка, яка називається, типу, забув, як вона називається. Ну, коротше, вона дає нам останній шанс. І коли у нас злітає життя, Типу до нуля. Як? майже до нуля, от до одинички, скільки б не наносили в цей момент нам шкоди, Угу. зупиниться трекер ось тут за 1 хід до смерті. У нас буде 1 шанс. Тобто, наприклад, у мене от стільки життя, здається, 2 життя. Мені наносять 10 шкоди, я не помираю, а ось тут зупиняюся так чи інакше. Я скажу, що одне із самого дивного в цій грі це довбаний ринок. Я на ринок жалілася. Я розповідала, що у вас є проблема. великі міста. Ти зайдеш у велике місто, і у вас там намальовано, яку ти можеш колоду потягнути, щоб речі собі знайти. Угу. І ти можеш буквально, ти тягнеш одну картку, а потім за кожну гривню ти дотягуєш І то ще не одну, всюди ще можна. одну, і ще одну. От у мене була партія, де буквально в мене було все, що тут є, було, але я хотіла тільки собі шолом знайти. І я витрачала, я там десь гривень 5 витратила, не враховуючи, Ну, що на було шоломі шолом. теж є ціна. Я просто тягнула, щоб у мене був Рандом. хоч якийсь шолом. Це тупо саме кончено, Ми що ці вирішили ігри по 3 придумали. картки тягнути на ринку, щоб хоч якийсь вибір був. Ну Хоча да. тут є буквально клас, який заточений. Це так тупо є саме не клас, а раса якась, Да. яка заточена, що ти з ринку тягнеш не 1 карту, а 3 там, щось подібне. Дуже дивно ринок зроблений. Це для рандому, типу, прикольчик Але такий. це все одно, окей, я зайшла в якесь місто, я сказала, ой, а ви не знаєте, де тут є магазинчик? Пішла до магазинчика, кажу, а мені от треба шлем, можете? І він мені виносить лук. Ну ох же. Ну, є таке. І покращення зброї тут так само випадкове. Зачарування теж випадкове. Велика є колода таких от зачарувань покращень. Вони, ці картки багатофункціональні. І от коли я витрачаю кристали, я отримую якесь зачарування абсолютно випадкове.
Коли витрачаю руду, отримую покращення зброї, теж абсолютно випадкове. Куди воно цей плюсик додасть, тому що на зброї є декілька видів атаки, і я не знаю, куди Ти ці вибираєш, плюсики да, мені додасть. потім. Я просто випадково тягну карту і підкладаю, скинувши. Але система з цим зачаруванням, дуже багато різних ефектів. Система зачарування мені Прикольно. подобається. Все одно прикольно, що ти є оце в містах, ти тягнеш з колоди, воно може зовсім інше вийти, але, наприклад, от я кажу, я хочу собі шолом. І там просто більше вірогідність, що там є шоломи, але ти щось інше знайдеш. Те ж саме, як, наприклад, Паша тягнув, у нього постійно були лук, який йому нафіг не всрався, бо в нього дворучний меч. Ми просто на таку колоду перлися. Зелена колода зі змією, там дуже багато луків. Коротше, і тут ще в кооперативі є ось такі жетони, які потрібно постійно за ними слідкувати. Це, коротше, пандемійна механіка гри. Да, їх потрібно, коли приходить загальний світовий квест, і читаєш, там написано, приходить 2, і ти должен кудись їх викласти, іначе воно, типу, час минає і провалюється квест чи твій загальний. Ну тут прикол такий, ось на усіх квестах, оце особисті, наприклад, квести, на них є якась відповідна цифра, число якесь. І ми можемо, коли набирати сюди якусь кількість цих поганих жетонів, але якщо вона співпаде з цим числом, то квест скидається. І це погано, тому що коли він скидається, він спрацьовує негативним ефектом. Боже, це так тупо, коли ти провалюєш, ти тягнеш сюди, і у вас, ми так на початку грали, зовсім були не прокачені. Тупо напали на місто. По-перше, закривається ринок, по-друге, вам потрібно данину заплатити, щоб зайти в місто. Це такий, типу, а в мене там квест, може бути прям намальовано, мені потрібно прийти в ось це місто. А воно в тебе тут викладено оці 2 жетончики, і все, типу, і грошей немає. Це зараз вже під кінець. Я така багата, бо я собі прокачала, що я постійно все краду гроші, а тоді я сиділа без денег взагалі. 0, да? У мене 0 гривень. Ти ж пам'ятаєш, що я постійно була бідна? Гра дуже підганяє ось цими жетонами, і треба квести робити, бо якщо засидишся зі старим квестом, він заповниться і погано спрацює. І міста закриватися починають потроху. Ну і отут є ще така штука з картками, що ти проходиш, тобі кажуть, тягни там наступну картку, там 280. Якщо ти провалюєш і там проходиш, там воно слідущу картку каже, тягни. І в Fallout ж так само. І в Fallout було, і я розумію, що 7-й континент не туди, але там теж таке було. Типу, тягни таку карточку. Із крутого у грі хочу сказати, що ось прокачка, планшет, це саме найкраще. Раса, планшет і купа речей, які ми можемо на себе надягти, а ми можемо надягти броню, шолом, якісь собі на ноги броню. І може бути в нас до 4 різних зілля і всякі там кільця, дрібнички до 4 штук, їх також можна зачаровувати. І може бути або 2 одноручних, або 1 дворучна зброя, або ще може бути магія замість зброї. Мені сподобалося, що у нас з Пашою є по платві, плюс 1 рух. Кім. І плюс, якоби, конниця, де ми нанімаємо екіпаж за денежку, і воно між містами нас водить, такий нормальний телепорт, бо якщо тобі треба отсюди туди, ти за гроші так переміщуєшся між містами. Так, там система дуже проста, за кожен регіон по монеті. Раз, два, да, три, взагалі, так прикольно. Я, звісно, майже не користувався цим, мабуть, за 2, а Паша частіше, ну це класно. Про відчуття від сюжету. Ну, давай. Не про загальні, коротше. Сюжет тут повне говно. Тут сюжет для тих, хто грав у гру, от хто проходив Skyrim, хто орієнтується в усіх назвах, в усіх персонажах, хто тут чим займається, чому, якщо я правильно пам'ятаю, Ульрік йде звергати якогось короля місцевого в місто Маркат. А в нас Мойва була ось. Чому він туди йде, хто це такі? Якщо ти це знаєш по грі, тобі прикольно. Ти береш участь у якихось подіях, які є в грі, чи згадувалось у грі, ти їх розумієш. Якщо грають люди, які не проходили гру, якщо взагалі не знають, що там в Скайрімі відбувається, тут насипано куча якихось невідомих тобі персонажів, назв, з якими нас не знайомлять, до яких нас просто кидають. От є факт. Ти приходиш в таке-то місто, в такому-то архімагу. Я не знаю, я не розумію в цьому приколу, я не знаю, хто це архімаг, що він там робить в тому місці, мені не цікаво. Це взагалі рандомний бред. А тобі в Fallout це більше подобалось, коли там пов'язані картки? По-перше, я в Fallout, не дивлячись на те, що я в обидві гри грав комп'ютерні, в Fallout я набагато більше награв і орієнтуюся, ніж у Skyrim. В Fallout воно якось так зроблено більше загально. Піти, не знаю, знайти в смітнику дівчинку, я вже погано пам'ятаю там ті місії, або прибульці мене з ведмедиком, дівчинка з ведмедиком, я постійно розповідаю. Або прибульці мене там можуть вкрасти, я це розумію. Ну, я можу це зрозуміти, і я з цим можу якось більше, не знаю, відчувати зв'язку, мені це цікавіше.
А от коли мені пише якийсь принц такий-то, він їде з такого-то регіону, сюди, в таке-то місто, щоб цей наш орден, він каже, що він нас захистить, вірити йому чи ні. Я не знаю, хто це, вірити йому чи ні. Я не розумію контексту. Взагалі, що цей принц їде, я не розумію. Ну, сюжет і фігня, я думаю, що ця гра була б краще, якщо б зробили як Runbound. Як у Runbound, да, просто окремі сценарії. Не на цьому фокус, не на оцій фігні з кучі цифр, а зробили б фокус на рандомних колодах і трошки б підтягнули в цьому плані механіки, оці загальних якихось цікавих подій випадкових, було б набагато краще. А так, в цілому, непогана гра, класна прокачка і, ну, я думаю, що поразив попроходити тим, хто особливо любить Skyrim, буде цікаво. От Паша тільки що ніби щось і хороше розповів, а ніби і більше було поганого, але, наприклад... Про сюжет поганий. Сюжет мені взагалі... Можливо, якби зробили б як в Runbound, було б краще, але мені було цікаво, як грати окремо і в Runbound, і окремо в Skyrim, хоча в Skyrim я не грала в комп'ютерну гру, я взагалі не знаю всіляких цих ваших відсилок, я тільки бачила картинки, тому я бачу, що стилістика на картках предметів, вона повністю така ж сама, як на комп'ютерних іграх, тому мені нормально, прикольно виглядає, дивно, але прикольно виглядає. Ну, я скажу так, мені здається, оце кампанія, це дуже багато, але в компанії, мабуть, 2 сценарії було б ідеальніше, бо на третій ми вже дуже сильно прокачалися, і я навіть не знала, на яку мені колоду йти, щоб я буквально щось собі замінила. Я хотіла собі річ і якусь магічну, бо в мене була на легка, десь там є щось сильне, але на магічне не було, нам попадалося в попередніх сценаріях магічні. Я собі купила карточку, там, де я можу восстання зомбі робити, чисто достаю картку з ворогів, і там вони будуть битися з тими другими ворогами, але я досі його не скористалася, не застосувала, але якось ось так. Ну, на третій, я ж кажу, от кінець, він уже сильно прокачався. І ще бої приїдаються, так, є таке, і бої приїдаються дуже схожі вороги один на одного в цій грі, тому що, от, наприклад, якийсь є фінальний бос, чим він відрізняється від інших, в нього все на всіх верхушках. У нас є легка атака, магічна, сильна атака. І зустрічаються вороги з різними значеннями. Ось, до він 6, показує ось тут ось. До 6, у велетня наче навіть до 8 було. І це їх життя. Ці типи захисту – це їх життя. Ми викладаємо ось які кубики, у них може бути намальовано від одного типу захисту до 3. І залежно від того, скільки в них типів захистів, стільки нам треба цих їх треків життя і спустити вниз. І певний тип захисту, от, наприклад, сильний тип захисту від важкої атаки, він буде в 2 рази нам зрізати шкоду від важкої атаки. Це, якщо ми захочемо бити, то сильна атака буде зрізатися в 2 рази. І так з будь-якою іншою. Легка атака, легка буде зрізатися в 2 рази в ось цей трек. Відповідно, легкою атакою треба бити в інші треки. Ну, а ми спочатку не так зрозуміли. Якщо ми ще зараз правильно зрозуміли. Ми перший сценарій, наприклад, грали легкою, били проти легкої. Повноцінно, як наносили, так і наносили. Трошки неправильно. Потім Паша прочитав правила, чи передивився, не знаю. Він сказав, що потрібно іншим бити проти того, чого ти йдеш. Тобто, якщо в мене багато легкої, я повинна явно бити на сильну чи на магічну. Я хочу сказати, що правила тут такі собі, вони не дуже. Я так подивився по форумах, що не тільки я вважаю, що правила тут не дуже. Якісь поломані трішечки. Вони не дуже добре написані, вони такі хаотичні і кривоваті. Все, давайте тоді. Ми договорили, так? Я сказав, що вороги приїдаються, як тут бій проходить. Окей, трохи криво, сказав. Про що? Трохи криво, сказав, я думаю, понятно. Сказав, так. До цього достатньо. Ну, тоді ми ще закінчимо. Угу. Ну, тоді ось так ви побачили, що у нас тут така загра. Дякую, що з нами сьогодні були, слухали, підписуйтесь, пишіть свої коментарі, вподобайки ліпіть, там донатьте на ЗСУ, звісно. І пишіть, чи ви взагалі грали в Skyrim, чи, можливо, якісь інші пісочки ви грали, хоч ми розуміємо, що тут якась сценарна пісочка, але... Тут є чим зайнятися, окрім основних місій. Трошки пісочка є. Давайте, бувайте і грайте в гарні ігри. Всім пока.